матір-жирафеняти вбили браконьєр. Малюкові не лишалося нічого іншого, як виживати із останніх сил. Коли його знайшли, він був настільки маленьким, що вміщувався у руках. Рятівники назвали його Кіко і відвезли до реабілітаційного центру, щоб малюк набрався сил та почав рости. Там його оточили турботою. Досхочу поїли молоком та годували листочками африканської акації. Кіко призвичаївся та потоваришував з іншими звірятами, які теж осиротіли. Дуже швидко жирафеня почало набирати вагу та рости, виправдовуючи титул найвищої тварини суходолу. І у людей, і у тварин єдине бажання, щоб їх любили.